Ідея створення на Закарпатті монументального пам'ятника військовослужбовцям, які загинули у зоні проведення АТО, зародилася ще на початку року. З цього часу, а саме з 13 лютого по 13 травня, всі охочі скульптори презентували свої ідеї майбутнього монументу. Перемогу за висновками журі віддали скульптору Василю Олашину. Виплачено гонорари, премії за третє місце, за друге, а той, хто був переможець, він сьогодні є тут, Олашин Василь Степанович, який є, з яким і підписано угоду, договір на проект вже того пам'ятника, який переміг проект і буде споруджено протягом року. Майбутній монумент воїнам представив сам автор. Скульптор в першу чергу розповів про свій задум. В ньому центральною фігурою пам'ятника стане мама, яка тримає на руках дитину, тим самим символізуючи зародження і продовження життя. За фігурою височітиме стела, що буде розташована під кутом до згаданої фігури. На передньому плані і по боках по кругу йдуть рельєфи. В наших рельєфах буде десь виконано около 20 з чим-то фігур, значить тема така – початок народження дитини і розвиток, школа, друзі, батьки, мати, до самого, поки людина йде в армію. Сам монумент буде з граніту та бронзи. Як зазначає автор, на передньому плані також будуть зображені військовослужбовці та волонтери. Загалом площа всієї монументальної композиції займатиме близько 200 квадратних метрів. Розмістять її в Ужгороді на пагорбі Слави. Зі свого боку Василь Олашин відкритий до пропозицій всіх охочих у зведенні пам'ятника. Ми ще согласуємо із учасниками АТО, що ще вони побажають там, які, як має бути, і то буде зроблено в тій композиції, яка задумана. Пам'ятник полеглим героям планують збудувати протягом року та урочисто відкрити в День захисника України 14 жовтня 2017 року.